Острів Зміїний. До звільнення окупованого Криму – це найпівденніший терен вільної частини України. Це стратегічна ділянка української землі, бо хто володіє Зміїним, контролює чорноморські поклади нафти. Саме тут президент України Володимир Зеленський вирішив поспілкуватися з кримськими журналістами. Їх доставили армійськими гелікоптерами. В тіні маскувальної сітки президент пообіцяв, що до 2035 року Україна матиме великий сучасний флот. Саме силою, на його думку, можна стримати російську агресію в Азово-Чорноморському регіоні. Розповів про допомогу в розбудові флоту з боку союзників і наголосив, що Україна не дозволить Росії підкорити Чорне та Азовське моря. Будуть і корвети, будуть і військові катери, будуть малі підводні човни, також військово-морські бази. Перша буде будуватись в Бердянську. Ідея в підтримці цього проєкту з боку Європейського Союзу, з боку Великобританії, з боку Сполучених Штатів. Я вважаю, ми показуємо, що будь-який острів, будь-якої території, він є українською землею, і ми будемо його захищати усією нашою потужністю. Окупація Криму, агресія в морях, знищення екології та системні переслідування кримських татар та українців на півострові – це ті питання, про які треба бити в усі дзвони, каже Зеленський. Саме таким дзвоном він вважає Кримську платформу. Для цього потрібно, щоб було місце, був колокол, були руки. Вважаю, що до цього моменту, до Кримської платформи, не було просто колокола. Люди, вони є, які хочуть повернення Криму, але покажіть, будь ласка, де їм в це бити. Кожну тему треба робити такою загостреною, актуальною на рівні не тільки українського суспільства. Звільнення бранців – ще одна тема для Кримської платформи. Списки складені, каже Зеленський. Там об'єднані бранці з окупованого Донбасу, Криму та ті, що утримуються в Росії. Саме це і не подобається Москві, каже президент, і тому блокується звільнення наших співвітчизників. Я вважаю, що на сьогодні, окрім прямих перемовин з президентом Росії щодо кримських в'язнів, я виходу іншого не бачу. Я вважаю, що інші виходи є, вони повинні напрацьовуватись саме в Кримській платформі. Президент Російської Федерації сьогодні може спокійно повернути нам наших полонених, навіть якщо він не вважає, що вони політв'язні. Ми готові до обмінів, і до будь-яких кроків, щоб повернути наших кримчан. Розповів про важливість закону про корінні народи. На його думку, такі кроки важливі, аби ядро людей, які вважають Крим своєю землею і частиною України, не розпадалося. Цей закон говорить про те, що це їх земля, і воно більше. Вони не переселенці в Криму. Це їх земля. І коли ця людина йде по вулиці, він йде по своїй вулиці, а напроти йде громадянин Російської Федерації, і саме він турист і гість на його землі. Це важливо розуміти. А от рекомендації щодо утворення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії президент очікує від експертів Кримської платформи, але головна умова – погодження з корінним народом Криму. Я знаю, що якісь напрацювання є, чи вони погоджені з моїм офісом, ні, чи вони погоджені з кримсько-татарським суспільством. Я не знаю, наскільки цей законопроект нормальний. Це дуже важливий крок, і саме я вважаю, що це важливий крок, яким повинна займатися Кримська платформа, вивчити саме це законодавство, ці зміни до законодавства і запропонувати президенту України вже саме той закон, який буде узгоджений, перш за все, узгоджений з корінним населенням Криму. За словами президента, саме в Україні Крим буде щасливий, і це розуміють на півострові. Та переконаний, що попри російську пропаганду воювати за розум кримчан не доведеться. Мені здається, що з Кримом питання саме про деокупацію території. Ніяких змін, я впевнений, ментальних не треба буде робити. З радістю будуть приймати українську владу в Криму. З радістю, повірте мені, навіть ті в душі там з октябрятським значком,
душе, отут, спрятали, отут октябрятський значок, але все одно будуть радіти, тому що з Україною в Крим повернеться життя. Завершив президент юнацькими спогадами про Крим і поділився, що мріє після звільнення півострова забратися на Айпетрі. Я не знаю, наскільки